На часі ТНВ «Експрес». До лав оперативного полку військової частини 3028 Національної гвардії України вступило 20 новобранців, 10 на строкову службу та 10 контрактників. Після 18 місяців служби усі охочі матимуть змогу підписати контракт зі Збройними силами України. Обласний бюджет вдалося виконати на 99%. Дірки закриватимуть понад плановими надходженнями. Їх буде 40 мільйонів гривень. Ще 60 мільйонів – залишки від невикористаної державної підтримки освітньої галузі та 30 мільйонів – від медичної. Усі ці фінанси і спрямують на критичні статті видатків. У Вінниці підбили підсумки сільськогосподарських ярмарків, які проводили протягом року. Найактивніших підприємців організатори нагородили грамотами від обласної адміністрації. Загалом за 6 проведених ярмарків було реалізовано продукції на 20 мільйонів гривень. Найчастіше товаровиробники торгували овочами, фруктами, м'ясними і молочними виробами. За участь у червоних базарах не потрібно було сплачувати додаткових зборів. Найближчий ярмарок відбудеться навесні, напередодні Великодня. У Донецькому національному університеті імені Василя Стуса завершився конкурс стінопису. Його метою було креативно облаштувати приміщення вишу, а саме зробити стіни навчального закладу яскравими. Учасниками проекту стали художники, дизайнери та просто творчі люди. У рамках благодійного проєкту «Навчи добру» фотограф Костянтин Ревуцький презентував для вінничан виставку своїх світлин. На знімках зображені відомі українські особистості із дітьми переселенців, які пережили жахи війни. Мета зустрічі – навчити дорослих та молодь добру, показати, що без насилля і конфліктів людина може бути успішною та щасливою. 25 грудня у Вінниці на Майдані Незалежності відбулося відкриття вертепу. Вінничани стали свідками дійства під назвою «Віфліємська зірка» за участі фольклорних гуртів з місцевих та районних будинків культури. Послухали також і українські колядки у виконанні дитячо-юнацького хору Спасо-Преображенського собору. Посмішки, солодкі подарунки та вистава на сцені драматичного театру. Так маленькі вінничани зустрічають обласне свято новорічної ялинки. Протягом казкового дійства головні герої зимових свят розважали дітей конкурсами, вікторинами і вручали подарунки. Про ці та інші події докладніше дивіться у випусках телевізійних новин Вінниччини.